Європейські й американські авіакомпанії одна за одною скасують рейси до Тель-Авіва. Адже небо над Ізраїлем і надалі спалахує від вибухів, коли залізний купол перехоплює палестинські ракети. Утім, перехоплює не всі. Загиблих за 4 доби пекельних обстрілів уже рахують десятками, поранених – сотні. Рада безпеки ООН призначає 3-те закрите засідання через загострення на Близькому Сході, але Ізраїль та сектор Гази тим часом і далі обмінюються ракетними ударами. Останні новини з Близькосхідного регіону від Яни Слісарчук. Залізний купол, знамените ізраїльське ППО, не витримує масованих ударів з Гази, і в передмісті Тель-Авіва спалахує житловий будинок. 1600 ракет за 3 доби, підраховують ізраїльські військові, і вішають ролик для Заходу. Уявіть, що це відбувається в Вашингтоні, Парижі або Лондоні. Але зараз це Тель-Авів, Єрусалим, Єхуд, Ашкелон. У нас була дуже тяжка ніч. Сирени загули о 8:00 вечора. Ми чули і шум, і вибухи, і не були певні, чи ракети кудись влучили, чи їх перехопив залізний купол. 7-ма жертва обстрілів – 5-річний хлопчик Ідо Авігаль. Ракета влучила у незачинене вікно бомбосховища. Лікарі врятували його поранену маму, а його самого не змогли. Ми досі не можемо прийти до тями. Рівно 20 років відтоді, як по нам почали бити перші ракети. І знову постійні сигнали тривоги, постійний страх. Діти скалічені на все життя. А ця родина, яка втратила дитя. Ми тут ховалися з дружиною і дитиною, але сховище не витримало. Бачите, яка дірка? Так неможливо жити. Уряд має знищити Газу. У Газі жертв набагато більше. З 87 загиблих – дітей 17. В густонаселеній смузі палестинського анклаву бойовики Хамасу розташовують пускові ракетні установки і копають тунелі під школами та жилими будинками. По ним цілять з ізраїльських літаків. Аль-Шорук – найвища будівля в Газі, де розташовані офіси провідних місцевих та іноземних медіа, серед знищених цього дня. В руїнах цілий квартал навколо. Бачите, від крамниці нічого не лишилося. Це все через бомбардування будівлі. Зруйновано десятки споруд. Хай Аллах помститься євреям. Міста, де палестинці живуть разом з ізраїльтянами, перетворюються на зону постійних сутичок. Напередодні поліція заарештувала 400 людей. Едену Мацуру надають медичну допомогу. Він все ще погано тримається на ногах. Ледве вибрався з сусіднього передмістя живим. Підбирає з заднього сидіння каміння, яким потрощили його машину. В місті Лут мене оточило приблизно 100 арабів. Спитали, я єврей чи араб? Я сказав араб, але вони почули акцент, почали жбурляти каменями в машину. Мені пощастило, що інших машин не було. Я здав назад на повній швидкості, мало не збиваючи людей. Я нічого не бачив, перед очима стояла смерть. В ту ж ніч натовп ізраїльтян забиває ногами палестинського водія. Це анархія. Ніщо не може її виправдати. Ніщо не може виправдати лінчування євреїв арабами. І так само ніщо не може виправдати лінчування арабів євреями. Це неприйнятно. Ізраїль розробляє план наземної операції в секторі Газа і закликає світ визнати його право на самозахист. Підтримавши його і двічі заблокувавши спільну резолюцію Радбезу ООН, Сполучені Штати продовжують закликати сторони до деескалації. Зі схожою заявою виступив і Євросоюз. Яна Сичук, Спецкор 2+2.